зараз з приємністю запрошую вас на концерт вітань за вашим замовленням. Розпочинає нашу сьогоднішню недільну пошту вітальна адреса для славної мудрочолої жінки зі села Шнирева – Іванни Йосипівни Мазепи, у життєву скарбницю якої відкладено 90 багатих, щедрих на досвід років. Дорога життя звивиста і непередбачувана, а скільки ж усього трапляється на ній впродовж десятків літ. Пані Іванна, пройшовши чимало стежин за 90 років, переживала і побачила усього. Сумний досвід залишив слід на обличчі помітними зморщичками, а миті радості назавжди бринітимуть у серці, де знайшли собі місце. Поважний ювілей завітав до пані Іванни 14 вересневого дня. А сьогодні найдорожчу у світі людину вітають її рідні. Ті, кому вона присвятила і продовжує присвячувати своє життя. Донька Володимира зі сім'єю. Дякує матусі за усі ласки, якими вона так ніжно огортає. Внучка Іванна і внук Віталій зі своїми сім'ями, черпаючи мудрість з бабусиної криниці досвіду, промовляють: «Ми так любимо тебе, наша сива голубонько». Правнучка Соломія зі своєю сім'єю горниться до люблячого серденька прабабуні і молить Господа за ласки для неї. Іванна Йосипівна є уособлення материнства. У неї 5 дітей, 20 внуків, 35 правнуків і уже 3 праправнуків. Іванно Йосипівно, для вас найщиріші і найтепліші слова вітань і вдячності. Наша рідненька і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знали, ми просимо в долі, тепла вам і радості, рідна, доволі. Хай серце у грудях ще довго палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Спасибі велике, що ви нас любите, всім помагаєте, молитесь за нас, добра нам бажаєте. За щиру турботу, за ласку й тепло, за людяність вашу безмежне добро. Спасибі, рідненька, уклін до землі. Хай буде достатком і хліб на столі. Живіть нам, матусю, ще років до 100. Бо світ – це рідненька, без вас – сирота. Бо поки є мама, доти є сонце, доти пташина і цвіт під віконцем. Дякуємо Богу, що ви у нас є, хай стилий здоров'я Господь вам дає. Хай Діва Марія оберігає, ангел Господній на крилах тримає, щоб радість завжди була на порозі, а лихо у вічній далекій дорозі. Іванно Йосипівно, і для вас пісня. Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, лиши ту сорочку, і збирай родину за столом уса. Мамина молитва,
на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. І збирай родину за столом у сад. Для славної, милої жінки, навколо якої наче розсипано перлинки доброти, простоти, ніжності, Іванни Йосипівни Мазепи зі села Шнерева, у нашій пошті ще одна вітальна адреса. Наскрізь просякнута любов'ю, турботою і вдячністю. 90 поважних літ безумовно залишили свій слід. У волосі густа паморось, на обличчі павутинка зморщичок, у очах помітний сум, адже чимало випробувань піднесло їй життя. Втім, пані Іванна ніколи не нарікала на долю. З посмішкою і дякую Господу вона зустрічає кожен новий день, який присвячує своїм рідним. Це для дітей, онуків, правнуків, праправнуків б'ється її добре серце. Пані Іванно, слова, що зараз прозвучать, дарують вам ваші рідні, для яких ви ніде ніким незамінима людина. Донька Оксана, зять Василь, вони готові зібрати усі квіти землі, піднести до ваших ніг. Внуки Роман з Оксаною, Олег з Оленою, Назар з Марічкою, які, звертаючи свої молитви до Бога, просять здоров'ячка для любої бабусі. Правнуки Арсеній, Вадим, Владислав, Катруся. Від них для вас, пані Іванно, цілунки, посмішки і щира любов. Дивимось в ласкаві, матусині, бабусині, прабабусині очі, а з серця, мов птахи, злинають слова. Спасибі тобі за недоспані ночі, за щастя, яке ти, голубко, дала. До тебе притиснемось, зігріємо серденько, теплом поділимось, збережем від біди. Любим тебе, наша мила рідненька, коли щось не так, пожалій і прости. Ми знаємо, ти добра, і ти все прощаєш, тож житимеш вічно у ласті й добрі. Хай здійсниться все, що ти, мила, бажаєш, ми шлем найщиріші вітання тобі. Іванно Йосипівно, до сердечних привітань на вашу адресу долучається рідна сестра Катерина зі своєю родиною, якій доля теж дарувала поважні літа. Їй 85 і проживає вона у Шнереві. Мудрочола ювілярко, для вас пісня. Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями. Я дякую тобі.
повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, дернистим шляхом йшла та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникати біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя у тім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була.